Напередодні завершення реєстрації електронних заяв вступниками для здобуття вищої освіти ступеня бакалавра, а також магістра медичного, ветеринарного та фармацевтичного спрямування на основі повної загальної середньої освіти, дозвольте нагадати ключові речі, пов'язані з адресним розміщенням державного замовлення за широким конкурсом. По-перше, адрес розміщення державного замовлення запроваджений відповідно до Закону України про вищу освіту, ухваленого у 2014 році. Головною ідеєю адресного розміщення є надання місць, бюджетних місць, державного замовлення, регіонального замовлення не закладам вищої освіти, а безпосередньо вступникам, які вже ці місця мають можливість принести до омріяних університетів. Дуже важливо, що при цьому кардинально скорочується обсяг ручного регулювання, ручного розподілу цих місць між закладами вищої освіти, які донедавна виконували Міністерство освіти і науки України, Міністерство охорони здоров'я і Міністерство культури. Друге, що дуже важливо, це те, що місця надаються кращим вступникам. Кращим за результатами проходження зовнішнього незалежного оцінювання. Кращим за конкурсним балом, який враховує результати зовнішнього незалежного оцінювання з визначеними закладами вищої освіти коефіцієнтами та середній бал атестату. Також хотілося б зазначити, що система адресного розміщення і широкого конкурсу створює не тільки конкуренцію вступників до закладів вищої освіти, але створює і конкуренцію самих закладів вищої освіти, конкуренцію закладів вищої освіти за бюджетні місця. І найбільша кількість бюджетних місць дістається тим закладам вищої освіти, які вступники вважають важливими і перспективними для свого майбутнього життя і своєї майбутньої професійної діяльності. Тепер, з вашого дозволу, я хотів би нагадати два ключових принципи, за якими здійснюється адресне розміщення державного замовлення. Перший ключовий принцип. Рекомендації для зарахування на бюджетні місця на конкурсних засадах отримують вступники, які мають більше, порівняно з іншими вступниками, конкурсні бали. На це я хочу звернути особливу увагу. Місця надаються бюджетні за вищими конкурсними балами. Це практично єдиний основний критерій надання і розподілу цих місць. Наступний принцип, будь ласка. Другий ключовий принцип – це те, що рекомендація для зарахування надається за найвищою пріоритетністю, за якою для цього вистачає балів. Сама по собі пріоритетність має мінімальне значення при визначенні адресного розміщення державного замовлення. Але заяви розглядаються в тому порядку, яка пріоритетність їм присвоєна. І якщо вступник вже отримав бюджетне місце державного чи регіонального замовлення, то заява цього вступника з меншою пріоритетністю вже не розглядається, а система приходить до надання рекомендацій наступним за рейтинговими списками вступників. З вашого дозволу я хотів би зараз показати декілька фрагментів роботи цієї системи, щоб ви зрозуміли, як саме вона відбувається і яка логіка закладена в адресне розміщення і широкий конкурс. Ситуація перша. Кого рекомендують на бюджет? Ми розглянемо кілька випадків, коли на одне бюджетне місце претендують вступники А і Б. Пріоритетності конкурсні бали вказані в табличках, жодне з цих вступників не має права на зарахування за квотами. І так, перша ситуація. Ми маємо дві заяви двох різних вступників з першим пріоритетом. Вступник А подав заяву з першим пріоритетом з конкурсним балом 175, вступник Б подав заяву з першим пріоритетом з балом 165. Думаю, що всім зрозуміло, що система віддасть перевагу вступнику А, який має більший конкурсний бал, порівняно зі вступником Б. Друга ситуація. Вступник А має заяву з третьою пріоритетністю зі 175 балами, а вступник Б має заяву з першою пріоритетністю зі 160 балами.
5 балів. Знову таки, перевага буде над наступнику А зі 175 балами, балів в нього більше, ніж у вступника Б. Незважаючи на те, що для вступника А ця пріоритетність третя, а для вступника Б ця пріоритетність перша. Розглянемо ще більш складний випадок. Третя заява, третя пріоритетність вступника А і перша пріоритетність вступника Б мають однаковий конкурсний бал. Однаковий з точністю до однієї тисячної. І тільки тоді, коли їх заяви мають однаковий бал, зверніть вашу увагу, панове, з точністю до однієї тисячної, починає бути важливим пріоритетність відповідної заяви. В тій ситуації заява вступника Б з першою пріоритетністю матиме перевагу над заявою вступника А з третьою пріоритетністю, але зверніть ще раз вашу увагу, при однаковому з точністю до однієї тисячної конкурсному балі. Якщо ж ми зіткнемось з ситуацією, яких відбувається дуже і дуже невелика кількість під час адресного розміщення державного замовлення і відпрацювання відповідного алгоритму, коли вступники А і Б мають однакову з точністю до однієї тисячної конкурсний бал, вони мають однакову пріоритетність в даному випадку 2. Тільки в цьому випадку ці дві заяви окремо порівнюються за середнім балом атестату. І якщо середній бал атестату в даному випадку вступника А складає 9,7, а вступника Б складає 8,5, то в даному випадку перевага буде надана вступнику А. Я ще раз хочу звернути вашу увагу, насправді кажучи, на екзотичність цих випадків, хоча вони також відбуваються в невеликій кількості при адресному розміщенні державного замовлення. Ще раз, значення пріоритетність має тільки тоді, коли конкурсні бали збігаються з точністю до однієї тисячної. А середній бал атестату, крім того, що він використовується при розрахунку самого конкурсного балу, має значення в тому випадку, коли дві заяви мають однакову з точністю до однієї тисячної конкурсний бал і однакову пріоритетність. Ситуація 2. В якій послідовності будуть розглядати заяви вступника А? Дуже часто виникає питання послідовності розгляду заяв. Виникає чимало запитань, яка заява буде розглядатись першою. Заява з більшим балом. Заява, яка була раніше подана, заява, яка була подана на конкурсну пропозицію з меншим чи навпаки більшим номером цієї конкурсної пропозиції. Для того, щоб дати повну інформацію щодо цього, також дозвольте розглянути ситуацію 2. Вступник А подав 4 заяви. Заяву з першою пріоритетністю він подав на конкурсну пропозицію 4, 1, 2, 3, 4 конкурсні пропозиції. Заяву з першою пріоритетністю подано на конкурсну пропозицію номер 4 і подано 20 липня. Заява з другою пріоритетністю не подана або, можливо, була подана і анульована вступником. Заява з третьою пріоритетністю з балом 165 подана на конкурсну пропозицію 1 18 липня. Заява з четвертою пріоритетністю подана на конкурсну пропозицію 2 17 липня. Заява з п'ятою пріоритетністю подана на конкурсну пропозицію 3 19 липня. Є точка зору, що спочатку буде розглянута заява з третьою пріоритетністю, тому що вона подана на конкурсну пропозицію з меншим шифром. Це є неправильним. Ми показуємо тут червоним кольором. Це є не так. Не буде першою розглянута заява, яка подана на конкурсну пропозицію з меншим шифром. Є точка зору, що може бути першою розглянута заява з найбільшим конкурсним балом серед усіх заяв, поданих цим вступником. Такою є заява, подана на третю конкурсну пропозицію за п'ятою пріоритетністю. Ні, не буде першою розглянута заява з п'ятою пріоритетністю, незважаючи на те, що на ній у цього вступника є найбільший конкурсний бал. Є точка зору про те,
що буде першою розглянута заява, подана, яка була подана найраніше. Найраніше подана заява на другу конкурсну пропозицію з четвертою пріоритетністю і балом 170. Ні, це є неправильно. Не буде першою розглянута заява, яка була подана раніше всіх. Це є об всі три випадки є неправильним. Ні по шифру спеціальності чи пропозиції, ні по конкурсному балу, не подачі заяви, а конкурсні пропозиції не розглядаються. Конкурсні пропозиції розглядаються відповідно до пріоритетностей. Першою буде розглянута конкурсна пропозиція з першою пріоритетністю. Незважаючи на те, що на ній серед усіх цих конкурсних пропозицій найнижчий бал, вона подана на четверту конкурсну пропозицію і подана 20 липня. Але на ній є найвища перша пріоритетність, і тому саме ця заява буде розглянута першою. Якщо ж, наприклад, вступник А, перед тим, як завершується строк подачі документів, анулює ще дві заяви. Анулює заяву з першою пріоритетністю на конкурсну пропозицію 4 і анулює заяву з четвертою пріоритетністю на конкурсну пропозицію 2. І у нього залишиться тільки дві заяви. Заява з третьою пріоритетністю і заява з п'ятою пріоритетністю. В цьому випадку розгляд заяв розпочнеться з заяви з третьою пріоритетністю. І ця заява з третьою пріоритетністю вступника А буде розглядатися одночасно на рівні з заявами з першою пріоритетністю інших вступників. Тобто відсутність заяв з першою, другою, можливо, пріоритетністю ніяким чином не робить заяву з третьою пріоритетністю такою, що розглядається пізніше. Вона розглядається разом з заявами з першою пріоритетністю. В той же час всі заяви розглядаються. Яка б не була пріоритетність заяви, до неї дійде черга. І коли заяви будуть розглядатись, має значення тільки конкурсний бал, який набраний у відповідній заяві на відповідну конкурсну пропозицію. Тепер більш складний випадок хочу розглянути, це порівняти, як працюють адрес розміщення державного замовлення на закритих і на відкритих конкурсних пропозиціях. І так, адрес розміщення державного замовлення на закритих конкурсних пропозиціях. Розглянемо ситуацію, коли у нас є вступники А, Б, В, Г. Вони допущені до конкурсного відбору на закриті пропозиції 1, 2, 3. Причому на кожній з цих закритих конкурсних пропозицій загальний обсяг державного замовлення становить рівно 1 одиничку. І пріоритети та конкурсні бали вказані у відповідних табличках. Будь ласка. І так, давайте подивимось цю табличку. У нас є три конкурсні пропозиції. Перша, друга і третя. На кожній з цих конкурсних пропозицій, вони, ви бачите, ще раз позначені римськими літерами, є державне замовлення. Одиничка, одиничка, одиничка. Воно є фіксованим, це є закриті конкурсні пропозиції. У нас є відповідні заяви, які подані вступниками. Вступник А подав заяву з першою пріоритетністю на першу конкурсну пропозицію, в нього там 180 балів. Він подав заяву з другою пріоритетністю на другу конкурсну пропозицію, у нього тут 175 балів. І він подав заяву з третьою пріоритетністю на третю конкурсну пропозицію, ви бачите, у нього тут 185 балів. Відповідно, вступник Б подав заяву з першою пріоритетністю на першу конкурсну пропозицію і має тут 170 балів. Вступник Б подав заяву з другою пріоритетністю на третю конкурсну пропозицію і тут він має 160 балів. І вступник Б подав заяву з третьою пріоритетністю на другу конкурсну пропозицію і тут він має 165 балів. Аналогічно вступник В подав заяву з першою конкурсною, з першою пріоритетністю на третю конкурсну пропозицію 155 балів, заяву з другою пріоритетністю на першу конкурсну пропозицію зі 150 балами і подав заяву з третьою пріоритетністю на другу конкурсну пропозицію зі 145 балами.
І ступник Г подав заяву з першою пріоритетністю на першу конкурсну пропозицію зі 175 балами, подав заяву з другою пріоритетністю на другу конкурсну пропозицію зі 140 балами і подав заяву з третьою пріоритетністю на третю конкурсну пропозицію зі 155 балами. Зараз я хотів би показати логіку, як будуть розглядатись ці заяви, як будуть відкидатись ті чи інші заяви і який вибір буде зроблено в системі. Хочу звернути увагу, зараз у нас всі конкурсні пропозиції тут є закритими. В системі адресного розміщення державного замовлення є і відкриті, і закриті конкурсні пропозиції. Алгоритм їх розраховує одночасно. Зараз ми з вами дивимося особливості закритих конкурсних пропозицій. І так, спочатку розглядаються заяви з першою пріоритетністю. Заява вступника А – 180 балів на першу конкурсну пропозицію, заява вступника Б – 170 балів на першу конкурсну пропозицію, заява вступника В – 155 балів на третю конкурсну пропозицію і заява вступника Г – 175 балів на першу конкурсну пропозицію. В кожній конкурсній пропозиції може бути тільки одна заява, яка може бути поставлена у відповідну чергу очікування. У нас кращою з усіх поданих наразі на першу конкурсну пропозицію є заява вступника А. На другу конкурсну пропозицію у нас в даному випадку нічого не потрапляє. І на третю конкурсну пропозицію є заява вступника В. Заява вступника Г і Б відразу отримують відмову, бо щодо цих заяв ми бачимо домінування заяви вступника А. І в цих заяв, які позначені червоним кольором, а в першій табличці, їх вже ви не побачите в наступних табличках. На них пішла відмова. Ми вже не розглядаємо заяви з першою пріоритетністю вступників Б і Г. Для них надалі, як заяви з старшою пріоритетністю, будуть розглядатися заяви з другою пріоритетністю. Тобто, на другій ітерації ми розглядаємо заяву вступників А і В, так як воно було зафіксовано з першою пріоритетністю, а Б і Г ми розглядаємо їх заяви з другою пріоритетністю. Заяви, які ми розглядаємо на другій ітерації, знаходяться у синьому овалі. Тепер зверніть вашу увагу. Для першого конкурсної пропозиції у нас є заява А, і в принципі ніхто не може показати краще за неї результат. Для другої конкурсної пропозиції ми розглядаємо на даному етапі заяву Г. Інших заяв ми на даному етапі не розглядаємо. Для третьої конкурсної пропозиції у нас є заява по першій пріоритетності вступника В і тепер вже заява по другій пріоритетності вступника Б. І оскільки заява по другій пріоритетності вступника Б має 160 балів, а по першій пріоритетності вступника В має 155 балів, то залишається надалі в черзі заява вступника Б з другою пріоритетністю 160 балами, а заява вступника В з першою пріоритетністю отримує відмову і надалі зникає. І надалі ми також для вступника В починаємо як старшу розглядати другу пріоритетність. Ми маємо в розгляді заяву першого вступника, заступника А, перепрошую, за першою пріоритетністю, вступників Б, В і Г за другою пріоритетністю. Вони знов-таки виділені синім овалом. На цьому етапі ми бачимо для конкурсної пропозиції А конкуренцію двох заяв, і немає в даному випадку конкуренції заяв для конкурсних пропозицій 2 і 3. Там, де є конкуренція двох конкурсних заяв на конкурсній пропозиції 1, очевидно, що завалена пропозиція вступника А є сильнішою, більш привабливою, ніж пропозиція вступника В. Тому пропозиція вступника В з другою пріоритетністю отримує відмову і надалі вона також не буде використовувати. Для вступника В ми вже не використовуємо заяву з другою пріоритетністю, а надалі розглядаємо заяву з третьою пріоритетністю. Тому на наступному кроці ми розглядаємо заяву вступника А з першою пріоритетністю, Б і Г з другою, а В вже з третьою пріоритетністю.
для однієї конкурсної пропозиції, для конкурсної пропозиції 1, для конкурсної пропозиції 3, ми одночасно розглядаємо рівно по одній заяві. І ці заяви там залишаються в списку очікування. Для конкурсної пропозиції 2 ми одночасно розглядаємо дві заяви. Заява вступника В з третьою пріоритетністю і заява вступника Г з другою пріоритетністю. Оскільки заява вступника В з третьою пріоритетністю має 145 балів, а заява вступника Г з другою пріоритетністю має 140 балів, то ми віддаємо перевагу за заяві вступника В з третьою пріоритетністю за більшим балом, а заява вступника Г з другою пріоритетністю відповідно отримує відмову і більше не бере участі у цьому конкурсному розподілі. На наступному, вже п'ятому етапі, ми отримаємо ситуацію, коли ми розглядаємо заяву вступника А з першою пріоритетністю, вступника Б з другою пріоритетністю, вступника В і вступника Г з третьою пріоритетністю. Я думаю, що ви вже розумієте, що по аналогії для конкурсної пропозиції 1 і конкурсної пропозиції 2 нічого змінюватись не буде. Натомість для конкурсної пропозиції 3 ми маємо конкуренцію заяви Б другої пріоритетністю вступника Б і вступника Г з третьою пріоритетністю. Оскільки заява вступника Б з другою пріоритетністю має 160 балів, а заява вступника Г з третьою пріоритетністю має 155 балів, ми видаємо перевагу заяві з більшою пріоритетністю. І отримуємо остаточний розподіл бюджетних місць. Вступник А отримує бюджетне місце за першою пріоритетністю з першої конкурсної пропозиції зі 180 балами. Вступник Б отримує бюджетне місце за другою пріоритетністю і третьою конкурсною пропозицією з 160 балами, а вступник В отримує бюджетне місце в другій конкурсній пропозиції за третьою пріоритетністю 145 балами. Вступник Г не отримує бюджетного місця, бо поступово всі його конкурсні пропозиції, перша, друга і третя, отримали відмову. Тепер перейдемо до варіанту відкритих конкурсних пропозицій і подивимося, яка буде різниця між результатами закритої і відкритої конкурсної пропозиції. А закриті конкурсні пропозиції, які я вам демонстрував щойно, вони використовуються для тих спеціальностей, де проводиться творчий конкурс, для розподілу місць державного замовлення в закладах вищої освіти, які мають регіональне замовлення, а також в закладах вищої освіти, які підпомагають, які є єдиними закладами у сфері підпорядкування свого державного замовлення. Додатково є певна кількість дуже невеликих спеціальностей на кшталт спеціалізації підготовка вчителів іноземної мови в межах спеціальності середня освіта, підготовка за спеціальністю 0.16 спеціальна освіта, де також використовуються закриті конкурсні пропозиції і фіксовані обсяги державного замовлення. Для переважної більшості спеціальностей використовуються відкриті пропозиції і нефіксовані обсяги державного замовлення. Розглянемо цю саму задачу з такими ж самими висхідними даними в ситуації, коли ми замість закритих будемо дивитись відкриті конкурсні пропозиції. Ситуація буде аналогічна попередній з точки зору заяв, які подали вступники. Але система, в якій будуть розглядатися ці заяви, буде широким конкурсом. При цьому на конкурсну пропозицію 1 максимально бюджетних місць складатиме 2 одиниці, на конкурсну пропозицію 2 – 1, на конкурсну пропозицію 3 – 2. При тому, що суперобсяг широкого конкурсу буде тільки 3. Зверніть увагу, це характерна ситуація для відкритих конкурсних пропозицій і широкого конкурсу. Сума максимальних обсягів державного замовлення перевищує суперобсяг широкого конкурсу. І це є показником конкуренції закладів вищої освіти. Як буде відбуватися відбір кращих вступників? На першій ітерації у нас залишиться дві заяви вступника А і вступника Г на
першу конкурсну пропозицію. Бо в них є найвищі бали 180 і 175, а заява вступника Б 170 балами отримає відмову. Бо тут може бути одночасно дві конкурсні пропозиції на дві заяви, перепрошую, на першу конкурсну пропозицію. Також в список очікування буде внесена заява вступника В з першою пріоритетністю на конкурсну пропозицію 3. На другому етапі ми вже не будемо розглядати конкурсну пропозицію вступника Б з першою пріоритетністю. Ми будемо розглядати конкурсну пропозицію вступника Б з другою пріоритетністю. І у нас одночасно в розгляді будуть конкурсні пропозиції вступників А, Г і В з першою пріоритетністю і вступника Б з другою пріоритетністю. Зверніть увагу, у нас максимальні обсяги державного замовлення на перші і на треті конкурсні пропозиції дорівнюють 2. Тому, в принципі, ми могли б вписати в списки очікування конкурсну заяви першого вступника А і Г, вступників А і Г з першою пріоритетністю, вступника Б з другою і вступника В з першою пріоритетністю. Але, насправді кажучи, так не буде. Оскільки у нас всього загальний суперобсяг державного замовлення складає 3. Тому з цих 4 пропозицій відмову отримає пропозиція з найменшою кількістю балів. Ми проходимо це знизу до верху і знаходимо пропозицію з найменшою кількістю балів. Це буде заява вступника В за першою пріоритетністю зі 155 балами, і вона таким чином буде відкинута. На наступному ітерації у нас вже не буде заяви вступника В з першою пріоритетністю. Ми будемо розглядати заяви вступників А і Г з першою пріоритетністю, В з другою і Б з другою пріоритетністю. В даному випадку у нас цілих 3 заяви претендують на максимум 2 місця на першій конкурсній пропозиції. І лише одна заява претендує на місце в третій конкурсній пропозиції, ніхто не претендує на місце в другій конкурсній пропозиції. Ми маємо 4 заяви. Ми відкидаємо заяву В з другою пріоритетністю, тому що для конкурсної пропозиції 1 може бути тільки 2 заяви. Ще раз хочу звернути вашу увагу на принципову відмінність цих 2 табличок. В середній табличці відсів заяви вступника В з першою пріоритетністю відбувся через міркування того, що у нас суперобсяг державного замовлення складає 3. А в правій табличці відмова вступнику В з другою пріоритетністю його заяві була з міркування того, що на першій конкурсній пропозиції у нас максимальний обсяг державного замовлення складає 2. Повторяємо цей слайд для того, щоб було видно перехід до наступного. І на наступному ми вже розглядаємо заяви вступників А, Г по першій пріоритетності, вступника В вже не з другою, вже з третьою пріоритетністю, і залишається заява вступника Б з другою пріоритетністю. В даному випадку у нас є 4 заяви в розгляді. Одночасно ми можемо мати до 2 в списку очікувані першої конкурсної пропозиції, до 2 третьої і 1 другої. Начебто у нас все правильно. Ми маємо до 2 заяв на першу конкурсній пропозиції, 1 на другій і 1, перепрошую, на третій, 1 на другій конкурсній пропозиції. Проте ще раз хочу нагадати, суперобсяг державного замовлення складає 3. І тому ми повинні одну з цих конкурсних пропозицій надати їй відмову. З цих 4 конкурсних пропозицій відмова буде надана конкурсній пропозиції з найменшою кількістю балів. Знов таки, це конкурсна пропозиція вступника В за третьою пріоритетністю. Внаслідок цього ми отримаємо результат. Остаточно отримують рекомендації заяви вступників А і Г з першою пріоритетністю по конкурсній пропозиції 1 і заяви вступника Б з другою пріоритетністю по конкурсній пропозиції 3. Жодна заява вступника В не отримує ніякої рекомендації для зарахування. І жодного вступника не буде рекомендовано для зарахування за другою конкурсною пропозицією. При цьому хочу звернути вашу увагу, як буде працювати прохідний бал. Прохідний бал для другої і третьої конкурсної пропозиції
буде визначатися вступником з найменшим балом, який отримав рекомендацію. Тобто для другої, третьої конкурсної пропозиції прохідним балом буде 160. Вступник Б2 отримав рекомендацію зі 160 балами. Заяви А2 і Б3 у вступника конкурсної пропозиції 2. І заява з третьою пріоритетністю вступника на конкурсній пропозиції 3 не будуть розглянуті, тому що відповідні вступники отримали заяви за більш високою пріоритетністю. На конкурсній пропозиції 1 прохідний бал буде 175. В чому різниця ситуації на конкурсній пропозиції 1 з конкурсною пропозицією 2 і 3? На конкурсній пропозиції 1 ми повністю виконали державне замовлення – 2 одиниці. На конкурсній пропозиції 2 у нас немає взагалі жодної рекомендації. Державне замовлення в повному обсязі, максимальний обсяг державного замовлення повністю не виконаний. На конкурсній пропозиції 3 максимальний обсяг державного замовлення також повністю не виконаний, надана одна рекомендація. Тому для конкурсних пропозицій 2 і 3 прохідний бал 160, а конкурсна пропозиція 1, часто в інтерв'ю ми кажемо про це як про топові університети, про найкраще, про топові конкурсні пропозиції, має більш високий прохідний бал 175. Давайте ще раз порівняємо результати закритого і відкритого конкурсу. Прошу, будь ласка. Є висхідна задача. І на цих картинках для конкурсу закритих конкурсних пропозицій і відкритих конкурсних пропозицій видна різниця в результатах. Коли мова йшла про закриті конкурсні пропозиції, ми мали однакову кількість по одиниці рекомендованих на кожну конкурсну заяв, рекомендованих на кожну конкурсну пропозицію. З прохідними балами відповідно 180, 145 і 160. У випадку відкритих конкурсних пропозицій ми маємо на конкурсній пропозиції 1 2 вступника з балами 180 і 175 і маємо одного вступника на конкурсній пропозиції 3 вступника Б за другою пріоритетністю. Хотів би звернути вашу увагу, що в даному випадку у нас отримали при закритих конкурсних пропозиціях місця державного замовлення отримані з балами 180, 160, 145 за пріоритетністями 1, 2 і 3. В даному випадку у нас отримані рекомендації для місця державного замовлення по першій і другій пріоритетностями з балами 180, 175 і 160. Це є характерно для переходу від закритих до відкритих конкурсних пропозицій, від звичайного адресного розміщення державного замовлення до широкого конкурсу ситуація. І наступний слайд – це порівняння вже цих двох конкурсів. Ще раз хотів би зазначити. В першому варіанті ми маємо ситуацію, коли на першу конкурсну пропозицію приходить один вступник А зі 180 балами. Зверніть увагу, його бал є найкращим в даному випадку, і він же отримує цю саму рекомендацію і в варіанті широкого конкурсу. Вступник Б також отримує таку саму рекомендацію зі 160 балами на третю конкурсну пропозицію. А різниця між традиційним і широким конкурсом виходить для вступників В і Г. В варіанті традиційного конкурсу фіксованого обсягу державного замовлення місце отримує вступник В по заяві зі 145 балами за третьою пріоритетністю. А в широкому конкурсі місце отримує вступник Г за заявою з першою пріоритетністю і 175 балами. Але при цьому в першому випадку у нас на кожну конкурсну пропозицію прийде по одному вступнику, бо ці місця відразу були надані відповідним конкурсним пропозиціям. А в цьому випадку у нас вступники приносять місця вже безпосередньо на ці конкурсні пропозиції, враховуючи і те, що на конкурсну пропозицію 1 прийде 2 вступники, а на конкурсну пропозицію 2 не прийде ніхто. Дуже дякую за увагу.